весни підрозділи ДСНС кожного дня ліквідують наслідки випалювання сухої рослинності і пожежі в екосистемах. В умовах повномасштабної агресії Російської Федерації, там, де ми зараз потрібні для ліквідації наслідків, де ми потрібні для того, щоб рятувати людей, розбирати завали, наші сили і засоби відволікаються на те, щоб гасити сміття чи гарники в відкритій території. Такі безвідповідальні дії несуть загрозу здоров'ю, життю громадян, довкіллю, тваринам. Ще раз хочу нагадати, будьте відповідальними, не допомагайте окупанту, не спалюйте суху траву, сміття. Пам'ятайте, що за такі дії передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.